Взагалі, самі заходи розпочнуться у святкування о 13:30 на центральній сцені у парку Чекмана, де буде працювати на цій сцені управління освіти, колективи управління освіти і управління сім'ї і молоді і спорту. Знову ж, традиційно о 15:00 традиційно буде відкриття свята, театралізоване, розпочнеться театралізоване дійство. Саме ми розпочнемо театралізоване дійство наше із виступів фольклорних колективів та ведення кривого танцю. Кривий танець візьме свій початок саме від центрального входу у парк Чекмана.